Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Вони стали першими, хто пішов боронити Україну. Першими, хто без наказів взяв на себе удар. Це про наших добровольців. 14 березня – їхній день. Рівно 9 років тому півтисячі бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці, аби сформувати батальйон. Він був першим добровольчим підрозділом, який боронив Україну у 2014-му. Люди різні за віком та професією стали героїчними воїнами, які боролися з окупантами. Пам'ять загиблих добровольців сьогодні. Сьогодні вшанували на Алеї Героїв у Дніпрі. Першу компанію, коли в 2014-2015 році, то до лав наших добровольчих і Збройних сил стало більше 20 тисяч мешканців області. І саме вони стали оцим першим щитом на захист нашої області, нашої України від російської навали, яка йшла зі сходу. На сьогодні ця кількість вже в десятки разів більше, тому що в кожному з нашого оточення є люди, які пішли на фронт, які зараз воюють. Нині українські добровольці вже стали легендою. Сотні тисяч чоловіків та жінок – це фундамент, завдяки якому ми вже 9-й рік боремося за власну свободу. У силах територіальної оборони дуже багато, майже 80% особового складу, які є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. Я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони. У Дніпрі триває прийом до гвардії наступу. До кінця набору залишилось кілька тижнів. Дніпрянка Анна проходить медичну комісію, аби вступити до одного з підрозділів гвардії наступу під назвою «Карадах». Жінка переконана, визволяти рідну країну мають не лише чоловіки. Тому вже подалась до штурмової бригади Нацгвардії. В мирному житті Анна працювала в місцевому самоврядуванні. У неї дві освіти – ветеринарська та економічна. Каже, бойового досвіду ніколи не мала, але точно знає, аби визволити кожен клаптик окупованої батьківщини, наполегливо опановуватиме військову справу. Що нашим хлопцям допомога потрібна, і не тільки хлопцям, а також і жінкам. От ми повинні разом об'єднатися і нарешті зробити це. Маємо рівні права і можливості. Кожний на своєму фронті. Розумієте, жінка, можливо, буде десь корисніше там, де чоловік не потрібен. Щоденно кандидати заповнюють анкети та консультуються у ЦНАП. Якщо співбесіда прийшла успішно, рекрутів направляють на психологічне тестування та медкомісію. Це обов'язково. У переліку лікарів – терапевт, лор, хірург, окуліст, дерматолог, психолог та невропатолог. Здоров'я військових штурмових загонів має бути міцним, кажуть лікарі. Дуже усвідомлюємо свою відповідальність за стан здоров'я майбутніх кандидатів на службу до штурмових бригад. Тому лікарі дуже пильнують стан здоров'я. Хлопці всі дуже мотивовані, патріотичні, налаштовані на отримання для нашої держави тільки перемоги. Для них спрощений варіант проходження комісії. Після медкомісії – фінальний етап. Добровольці кілька місяців навчаються на полігоні. Записатися до лав штурмових підрозділів можна онлайн або в найближчому ЦНАП. І поки одні подаються визволяти наші території від російської навали, інші зачищають українську землю від рашистського брухту. ДСНСники Дніпропетровщини почали розміновувати поля. Все, аби наші аграрії могли вчасно та безпечно розпочати посівну. Зараз піротехніки працюють у Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Її територію ворог чи не найбільше застелив мінами та снарядами. Оглядають угіддя і дронами. Рятувальники закликають місцевих дочекатися, поки ліси та поля обстежать фахівці і не займатися саморозмінуванням. По сільгоспугіддям, якщо ми візьмемо, у нас загальна цифра, яка підлягає першочерговому обстеженню, це 2643 гектара. Все залежить, опять же, від забрудненості території. Якщо територія чиста, ми її можемо за день одне поле закрити. Якщо опять вона буде усіяна боєприпасами, то це може затягнутися на тиждень, на два.
Від німців українцям. 4 потужні генератори отримала Дніпропетровщина. Їх встановили на одному з об'єктів критичної інфраструктури Кам'янського. Джерела енергії різної потужності, але найбільший – на 900 кВт. Це найпотужніший генератор, який коли-небудь отримувала Україна. Це найпотужніший генератор, який ми поки що кудись надавали в Україні. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємось тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому. Сила, стійкість та залізна дисципліна. У Дніпрі пройшов чемпіонат Дніпропетровської області з змішаних єдиноборств. Демонструвати свою майстерність приїхали спортсмени з інших регіонів. За чемпіонство змагались 22 клуби із Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Харківської та Кіровоградської областей. Детальніше – Іван Петреско. Рівень підготовки бійців високий. Тренування проходять регулярно і, не дивлячись на обмеження, вихованці з Дніпра займають призові місця. Кіра Воляшенко – спортсменка одного з дніпровських клубів. На цих змаганнях вона виборола золото. Дівчині 14 років і сьогодні рівних їй не було. Саме з ММА я займаюся десь роки три, а боротьбою, ну, вже, думаю, четвертий. І пішов дуже велика конкуренція, зараз наростає у дівчат. У мальчиків я вже мовчу, там може бути по 32 чоловіки у категорії. У дівчат, ну, все більше і більше конкуренції, все більше дівчаток у цьому спорті, це дуже радує. Спортсменка відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Дівчина неодноразово ставала призеркою на чемпіонатах світу. У 2021 році я їздила у Болгарію та зайняла перше місце на чемпіонаті світу. А у 2022 році я їздила у Абу-Дабі та зайняла третє місце на чемпіонаті світу. В Україні спортсмени з Дніпра регулярно займають призові місця на чемпіонському п'єдесталі. Про це розповів президент Дніпровської федерації ММА. Бійці нашої області вже не перший рік становиться найкращими в Україні. Тобто наша область займає перше місце 2-4 роки вже підряд. До цього кожного разу вона попадає в тройку найсильніших. І завдяки спортсменам нашої області збірна України на чемпіонаті світу зайняла перше загальнокомандне місце. Так що рівень наших спортсменів іменно нашої області дуже великий. На чемпіонаті Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА-2023 змагались 220 спортсменів. Показували майстерність бійці віком від 10 років та старше. Серед них призери та чемпіони міжнародних змагань, спортсмени з найкращими результатами були нагороджені медалями, кубками та додатковими призами від військових. Я хочу поблагодарити наших воїнів, поблагодарити нашу армію, тих, хто захищає на фронтових лініях нашу країну від агресора, який на нас напав. Сказати їм велике спасибо, слава ЗСУ. Благодаря їм ми маємо можливість сьогодні провести чемпіонат області. З часу повномасштабного вторгнення це перші змагання зі змішаних єдиноборств обласного рівня. Батько одного з наймолодших спортсменів Єлісія Єгорова розповідає, до змагань готувались серйозно. Їхати чи ні, думок не було. Для дітей зараз дуже мало турнірів проводять. І це один із них, і тому ми приїхали і взяли участь. Після змагань всі учасники, які зайняли перші місця, автоматично потрапляють на чемпіонат України. Його проведуть через декілька місяців. Для дітей у Полтаві, для спортсменів віком від 14 років у Вінниці. Іван Петреску, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Перемог і не лише на спортивному фронті бажаємо і вам. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.